Сергій, вітання в ефірі. Програма «Тема дня». Зовнішнє незалежне оцінювання 2018 стартує 22 травня іспитом з математики. 24 травня абітурієнти складатимуть українську мову та літературу. Абітурієнтів чекає чимало нововведень. Про це піде мова далі. Поряд зі мною заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти Юрій Шейнюк. Вітаю вас. Вітаю. Насамперед хочемо дізнатися, скільки абітурієнтів зареєструвалося для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 2018? Буквально позавчора, 2 квітня, фактично фінішувала реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання, хоча за термінами реєстрації вона мала закінчитися 19 березня, але в зв'язку з тим, що частина учасників тестування вже зареєстрованих вносили зміни до своїх реєстраційних даних, частина міняла персональні дані, предмети тестування, то Український центр оцінювання якості освіти надав їм можливість ще до 2 квітня здійснити перереєстрацію. Станом на сьогоднішній день в області зареєстровано понад 10 тисяч учасників тестування, що практично в 2 рази більше, ніж в минулому році, на українську мову і літературу. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що буде обов'язковий іспит з української мови для учнів профтехучилищ та студентів вищих навчальних закладів. З інших предметів реєстрація, в принципі, аналогічна до минулорічної, так як ці предмети лише вибиралися як державна підсумкова атестація для учнів загальноосвітніх навчальних закладів і як вступні іспити до вищих навчальних закладів. Фактично на 2-му місці у нас історія України, понад 4300 зареєстрованих, близько 2200 у нас зареєстрованих з математики, понад 2500 на біологію, близько 2000 на географію і досить велика кількість, можна сказати, рекордна кількість зареєстрованих на англійську мову, понад 1700 осіб. На інші предмети іноземних мов, німецьку, французьку, значно в рази менше. Ну і, звичайно, що є в нас іспанська мова, 7 учасників зареєстрованих на іспанську мову, хоча цей предмет в області, як навчальний предмет, не вивчається. Отож, відомо, що цього року братимуть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні також учні професійно-технічних училищ. Чи зросла з цим аспектом кількість учасників знову? Так, власне, в 2 рази зросла. По тій причині, що обов'язковим іспитом буде українська мова, як предмет, що складатимуть як державну підсумкову атестацію учні та студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації у формі ЗНО як державну підсумкову атестацію. Тому, звичайно, що в нас фактично подвоюється кількість зареєстрованих. Ну і цей предмет є обов'язковий для них. Звичайно, що в наступному році вони за тими нормативними документами, які вже задекларувало Міністерство освіти і науки України, будуть ще додатково мати 2-й такий іспит. Як предмет державної підсумкової атестації, це за вибором або історія України, або математика, і в 2020 році ще додатково 3-й предмет. І тоді вони будуть фактично зрівняні в правах з випускниками шкіл загальної середньої освіти. До слова, реєстрація пройшла досить вдало, успішно, я би так сказав, хоча були певні недоліки окремих заяв, окремих матеріалах реєстрації, але і, до слова, працівники коледжів і працівники профтехучилищ гідно, це вони вперше, і тому для них це була така новинка, але вони справилися із поставленими завданнями. Відомо, що саме учні професійно-технічних училищ спочатку не надто радісно зустріли цю новину, що їм доведеться складати зовнішнє незалежне оцінювання. Як ведеться загалом з ними комунікація і чи готові вони до цього іспиту, на вашу думку?
Ну, це не тільки їм була така інформація не до вподоби, це було, напевно, такою несподіванкою і для працівників профтехучилищ і коледжів, а також батьків самих учнів та студентів. Тому що при вступі у той чи інший навчальний заклад, а вони це робили 2 або 3 роки назад, не було задекларовано, що буде в них державна підсумкова атестація у формі ЗНО. Ну, але зміни йдуть, і тому треба бути до цього готовим. Звичайно, що рівень підготовки студентів і учнів коледжів профтехучилищ, можливо, дещо нижчий по загальноосвітніх предметах, адже вони їх вивчають трошки в скороченій за скороченими програмами, за меншої кількості годин. І, ну, і більший акцент вони роблять все-таки на професійну спрямованість, і саме на ті предмети, які дадуть їм, власне, диплом про ту чи іншу кваліфікацію. Ну, але атестат вони отримують на базі коледжу чи профтехучилища, атестат того самого кольору, того самого формату. Тому, власне, вони повинні мати отой базовий рівень загальноосвітньої підготовки. Отож, відомо, відтепер уникнути зовнішнього незалежного оцінювання не можна буде жодному абітурієнту, жодному учневі, який планує отримати атестат про середню освіту. І розкажіть, будь ласка, загалом, як відбуватиметься поєднання саме ЗНО і державної підсумкової атестації, і, наскільки відомо, у майбутньому інші предмети також поєднуватимуть, зокрема, державну підсумкову атестацію і ЗНО. Ну, альтернативи зовнішньому оцінюванню Міністерство освіти і науки України не бачить. І тому, які би там не були спроби якихось сторонніх потойбічних сил це змінити, не вдасться це, адже ми вже добрих 10-11 рік рокуємо саме в цьому напрямку. І те, що поєднується, це одна із моделей зовнішнього оцінювання, коли це одночасно зараховуються ці іспити як державна підсумкова атестація. Тому я не думаю, що це є так аж погано, адже дитина один раз складає іспит. Тим більше, що іспит єдиний, він для всіх в один день, в один час, за одними і тими самими завданнями. Це є елемент справедливості, відкритості, прозорості. Я думаю, що боятися тут не потрібно. То, що хтось отримує, скажімо, за результатами ЗНО нижчу оцінку, а коли б він складав іспити в своєму навчальному закладі іншу оцінку, ну, то це вже, напевно, проблема навчального закладу, викладачів, студентів, учнів, адже тоді спостерігається необ'єктивність оцінювання. А так всі будуть в рівних умовах, в рівних правах, і я думаю, що це на перспективу є хорошим таким починанням. Які ще зміни чекають абітурієнтів ЗНО 2018? Їх є чимало, їх є, про них ми, в принципі, ознайомлювали вже наших громадян і, в першу чергу, учасників тестування. Ну, найперше, в цьому році ЗНО з іноземних мов буде мати дещо інший формат. Зокрема, вводиться один із, це третій вид мовленнєвої діяльності на іноземній мові – аудіювання. Ми успішно апробували цю процедуру під час пробного тестування вже в цьому році, 31 березня. У нас були щитані всі диски, у нас звук, якість звуку була, принаймні, за тою інформацією, яку нам надали, нормальна. І ми, в принципі, готові вже до цього процесу і під час основної сесії, адже закуплено понад 120 засобів відтворення зв'язку, а це і ноутбуки з акустичними системами, це і магнітоли, магнітофони на CD-диски. Це досить така потужна, якісна і дороговартісна техніка. Посприяли цьому, звичайно, мери міст Тернополя і Чорткова, які, власне, за кошти місцевих бюджетів це придбали. Хоча вже виділена субвенція з міста Києва, з Міністерства освіти і науки України. І буде ще додатково на суму цієї субвенції закуплено ще техніка для того, щоб мати її в наступні роки.
Яким чином загалом обирали іноземну мову і як потрібно орієнтуватися саме на рівні, що стосується англійської мови? Ну, що стосується іноземної мови, взагалі, бо йде мова не тільки про англійську, а в нас ще, хоча невелика кількість, але вибрали і французьку, і німецьку. Тут питання має якби два напрямки. Перше, ті діти, які обирали іноземну мову як державну підсумкову атестацію, але в залежності від навчального закладу, в якому вони навчаються, то в них зміст тестових зошитів буде дещо відрізнятися. Тобто кількість питань, на які вони будуть відповідати, регулюється власне рівнем навчання. Це профільний рівень для учнів спеціалізованих навчальних закладів з поглибленим вивченням іноземних мов і звичайний академічний напрямок для всіх інших закладів освіти. Тобто тут буде саме регулювання таким чином. Але як вступний іспит, тобто максимально кількість правильних відповідей буде зараховуватися, незважаючи на те, в якому навчальному закладі той чи інший учасник тестування навчався. Я ще хочу повернутися до вашого питання щодо інших змін, які відбуваються. То ми вже сказали про учнів, студентів профтехучилищ. Ну і ще одна зміна, або вона, в принципі, вона буде щороку повторюватися, коли сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти будуть дійсні 2 роки. В цьому році у нас будуть дійсні сертифікати 16-го, 17-го року і 18-го року, але 16-го, 17-го року без іноземних мов, так як іноземна мова у новому форматі. Ну і ще одне таке нововведення, що зменшилася кількість предметів, які виносяться на тестування, не буде предметом тестування російська мова. Це зв'язано не з політичними, а, власне, з такими доцільністю того, що російська мова не виноситься вузами як предмет вступний іспит. Це раз. І друге, непопулярно, тобто невелика кількість учасників тестування, як в нашій області, так і в тих областях, які звичайно, мають навіть у Східній Україні недостатньо було учасників. Досить небагато їх вибирали російську мову. Проте для дітей, які є, для яких є рідною не українська мова, скажімо, нацменшини, мають можливість вибрати тестові зошити на тій мові, на якій їм буде зручніше відповідати, думати і розмовляти. Але це стосується тих предметів, які, власне, будуть такими предметами тестування, крім української мови, бо цей тест виключно на українській мові, і іноземних мов, бо цей тест також виключно на іноземній мові. Історію, математику, біологію, географію, хімію, хочеш, вибирай собі мовою тою, якою тобі краще розв'язувати, думати і розмовляти. Тому всі мають, всі тут ланки забезпечені саме в такому ракурсі. Відомо, що цього року знову адаптують ще більше до потреб людей з обмеженими можливостями. Так, це декларується вже протягом кількох років, адже на основі спільного наказу Міністерства освіти, науки України і охорони здоров'я є перелік відповідних захворювань, для яких створюються особливі умови. Під час реєстрації такі діти обирають категорію, що потрібно додаткові умови, спеціальні умови, і відповідно вони під час реєстрації мали представити правильно оформлені документи. Ми таку можливість надаємо, правда, не всім категоріям, але окремим категоріям дітей таке буде. Це тестування на першому поверсі для дітей з проблемами опорно-рухового апарату. Це буде сурдопереклад для дітей слабочуючих чи глухих. Це використання збільшувальних лінз для дітей слабозорих. Ну і Міністерство освіти і науки України, Український центр оцінювання якості освіти в цьому році вперше проводить тестування, але це буде під час додаткової сесії з 2 по 12 липня.
для сліпих дітей з використанням шрифту Брайля. Тому це буде нововведення, таке досить масштабне. Я думаю, що воно буде мати далі свій розвиток. І в цьому році лише три предмети тестуються – українська мова, література, математика та історія України. А який рівень складності завдань для таких осіб? Ну, він буде дещо слабший в порівнянні з іншими. Тобто там не буде таких елементів, де треба писати, так? Адже тут вони тільки ставлять відповідні там символи, так як їх вчать згідно цього шрифту. Але ну, ці завдання все-таки мають з'ясувати, вияснити рівень їхньої підготовки з того чи іншого предмету. Звичайно, що треба зважати, що такі діти, такі люди є обмежені в своїх можливостях, і тут потрібно буде сприяти їм не тільки в тому, щоб в аудиторії вони працювали, їх ще треба до аудиторії завести, їх треба розсадити відповідно, адже вони, на жаль, сліпі. І нагадайте, чи будуть учасники саме цього року на Тернопільщині? Я не маю такої інформації, адже в нас нема в Тернополі і в області жодної школи для такої категорії дітей. Для слабозорих є, а для сліпих немає. Такі діти, якщо є в Тернопільській області, жителі Тернопільської області, вони навчаються за межами області, у Львові, в Києві, в інших навчальних закладах України. І, відповідно, вони там реєструються на додаткову сесію. Тому в нас практично такої можливості і практики проведення тестування для такої категорії учасників тестування не буде. Ну і тим більше ми пам'ятаємо про те, що додаткова сесія практично відбувається у тому населеному пункті, де є регіональний центр, тобто в місті Івано-Франківську, адже наша область саме відноситься до Івано-Франківського регіонального центру, обслуговує саме нас, саме цей центр. Також хочемо, щоб ви розповіли, як формуються завдання, наскільки вони відповідають шкільній програмі і чи потребує ще додаткової підготовки, зокрема занять з репетиторами. На вашу думку? Ну, всі джерела підготовки доступні, відкриті, тому діти займаються, причому займаються не вже в 11 класі, а скоріше, хтось починає з 9 класу, хтось з 10 класу. Завдання, справа в тому, що завдання будуються за відповідними програмами. Програми зовнішнього незалежного оцінювання оприлюднені, вони мають бути оприлюднені за практично за півтора року до проведення тестування з того чи іншого предмету. І такі програми є давним-давно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. За рівнями складності тестові завдання зошита поділяються на такі прості, середньої складності, складні і дуже складні. Тому що не може бути так, що всі 100% напишуть тести правильно, або навпаки не складе, жодного питання не буде знати. Тобто будується завдання таким чином, щоб і слабкий учень щось вмів і знав розв'язати, знайти правильну відповідь, і середній учень, ну і сильний учень. Йде мова про учнів, бо переважна більшість учасників тестування – це випускники цьогорічної системи загальної середньої освіти. Власне, так формуються ці тестові завдання, вони апробовуються. Ми кожного року проводимо апробацію тестів по декілька разів, причому залучаємо тисячі дітей до цього процесу. Пробне тестування – це також свого роду апробація тестових завдань. І в цьому році ми мали безпрецедентно 7,5 тисяч зареєстрованих учасників тестування, що свідчить про важливість і відповідальність. Результати відомі, вони протягом 2, навіть 4 днів мали можливість вносити свої правильні чи неправильні відповіді, тобто відповіді у електронні відомості, які були на їхніх інформаційних сторінках. І після цього, через ще декілька днів, їм було надіслано на цю ж персональну сторінку такий результат, де була кількість балів, кількість тестових балів, бо це є різна
категорія величин, і результат по 100-бальній шкалі, і результат по 12-бальній шкалі, якщо це предмет державної підсумкової атестації. Звичайно, що ці результати наближені, але вони свідчать про те, що можна скоригувати ту чи іншу підготовку, адже до тестування ще залишається чимало часу, щоб підсилити той чи іншу тему, той чи інший навіть предмет посиленою підготовкою. Ви запитували відносно того, чи доцільно з репетиторами займатися. Поки шкільна, скажімо так, школа не повністю забезпечує ці послуги по освіті якісно, бо є різні школи, є різні категорії випускників, то частина дітей, можливо, переважна більшість дітей, займається додатково після уроків з вчителем, під час канікул, індивідуально, самостійно, з використанням комп'ютерної техніки, з репетиторами. Тут кожен сам собі визначає спосіб, який він має мати побільше знань для того, щоб успішно скласти тестування і вступити в мріяний вуз. На вашу думку, наскільки є відповідність між результатами ЗНО і оцінками у школах? Чи школи завищують оцінки, чи навпаки занижують? Які висновки вже можна робити, враховуючи досвід попередніх років? Якщо ми аналізуємо, хоча цей аналіз, можливо, не зовсім коректний, скажімо, чисто через такі педагогічні вимірювання, бо ми застосовуємо такі, можливо, прості способи, але порівнюючи результати ЗНО і, скажімо, річні оцінки, попередніх років оцінки, це свідчить про те, що все-таки в школі оцінки кращі, ніж за результатами тестування, адже в нас багато претендентів на нагородження золотими, срібними медалями не підтверджують своїх результатів. І, звичайно, що є багато таких, які не долають пороговий бал, що свідчить про їхній фактично початковий рівень навчальних досягнень. Тут є проблема, але ніхто не ставить за мету, щоб в нас були, скажімо, найкращі результати, адже дитина вчиться в міру своїх можливостей. Хоча і влада декларувала, і ми, власне, декларуємо, що Тернопільська область за результатами ЗНО 2017 року в числі лідерів, ми фактично після Львівської області, після міста Києва, ми наступні, тобто другі, треті. І це є свідченням того, що в нас висококласні вчителі, в нас хороші діти, в нас якісні знання. І тут це факт. І на завершення нашої розмови основні поради щодо того, щоб скласти ЗНО якнайкраще. Наступним етапом підготовки до тестування буде отримання на інформаційній сторінці кожного зареєстрованого учасника запрошення. Зараз всі учасники отримали сертифікати. Потрібно уважно перечитати свій сертифікат. Якщо є помилки, то можна буде виготовити дублікат сертифіката. Спосіб, як це зробити, також доступний в мережі інтернет, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, в інформаційному бюлетні, який кожен учасник отримав. Якщо все гаразд, значить, тоді буде запрошення. Зайти на персональну сторінку можна за номером сертифіката і пін-кодом. І орієнтовно в перших числах травня буде вже розміщено запрошення на тестування. Там буде вказано пункт тестування, його адресу, час, коли потрібно прийти на тестування і що з собою мати. Це дуже обов'язково і дуже важливо, адже не кожен може потрапити в пункт тестування просто так, прийшовши. Для цього потрібно мати той документ, за яким дитина реєструвалася на тестування. Це або свідоцтво про народження, або ID-картка, паспорт, який зараз є ID-картка. Запрошення на тестування, і сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти, який вони отримали, це такі з фотографією, з номером і з пін-кодом.
Бажано мати з собою запасні ручки для того, щоб якісно і швидко правильно писати. Ну і вчасно прийти на тестування, бо вхід в пункт тестування закриваємо о 10 годині 50 хвилин. Тобто о 10 хоча б бути вже в пункті тестування. Це є важливо. Ну і я думаю, що під час тестування не відволікатися на зайві там якісь подразнення, якщо такі можуть бути. Знаєш, що працюєш лише на себе, на свій результат. Нікому не допомагати, нікого не списувати, бо зошити різних варіантів. І коли там відповідь А правильна, то в тебе вона може бути Б правильна, чи В, чи ще якийсь інший варіант. Тому не завжди це буде відповідати. Уважно, у нас час тестування досить великий, в залежності від предмету від 2 до 3 годин. Є в нас така практика, що діти не до кінця працюють з тестами в відведений час. Вони набагато швидше завершують, що унеможливлює позитивний результат. Бо ну, бачать, що або складні тести, або, знаєте, навіть були такі різні відповіді, коли запитуєш дітей, чому ти прийшов на той тест і зразу йдеш з нього. Ну, мама так хотіла. От навіть таке буває. Так що тут вже не забаганки батьків, а тут є серйозна праця для того, щоб ну, зв'язати своє подальше життя, подальшу долю з тою чи іншою обраною професією. Я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступником директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти Юрієм Шайнюком. До зустрічі в ефірі.